Слава Господу! Ви знаєте, брати і сестри, я в себе не раз у ці дні, особливо останній місяць, а може кілька місяців, я не раз кажу і кажу часом з глибокою печалью і занепокоєнням, дивлячись на нас, християн, на наш стан, особливо, коли я кажу «Слава Богу!» Зібрані, і коли ми, Божий народ, пасивні в тому, щоб віддати славу Богові. Я коли чую, як сьогодні в нашій державі славу віддають країні, героям, як громогласно, як єдинодушно, по кілька раз, моє серце сповнюється печаллю. Не за них, а за нас. Наскільки більшої слави достойний Господь, наскільки більшої хвали достоїн тот, який залишив славу небесну. Співали тільки що хор, дуже гарний псалом. Старці падають, ангели всі, всі жителі неба поклоняються і віддають йому славу. Прийшов на землю, віддав за мене і за тебе своє життя, для того, щоб мені і тобі дарувати вічність. Слава Ісусу! Він достоїн хвали. Я бажаю читати Боже Слово і дещо трошки пороздумувати над цим Божим Словом разом із вами. Книга пророка Ісаї, 52 розділ, останні два вірші і частинку 53 розділу. «Как многие изумлялись, смотря на тебя, столько было безображен паче всякого человека лик его, и вид его паче сынов человеческих. Так многие народы приведет он в изумление, цари закроют пред ним уста свои, ибо они увидят то, о чем не было говорено им, и узнают то, чего не слыхали. Кто поверил слышанному от нас? И кому открылась мышца Господня?» Стоит знак питания. «Ибо он взошел пред ним, как отпрыск и как росток из сухой земли. Нет в нем ни вида, ни величия, и мы видели его, и не было в нем вида, который привлекал бы нас к нему. Он был презрен и умолен пред людьми, муж скорбей и изведавший болезни, и мы отвращали от него лицо свое. Он был презираем, и мы ни во что ставили его, но он взял на себя наши немощи и понес наши болезни, а мы думали, что он был поражаем, наказуем и уничижен Богом. Но он изъязвлен был за грехи наши и мучим за беззакония наши. Наказание мира нашего было на нем, и ранами его мы исцелились». Трошки пропускаю нижче з 10 вірша. «Но Господу угодно было поразить его, и он предал его мучению. Когда же душа его принесет жертву и милостивление, он узрит потомство долговечное, и воля Господня благоуспешно будет исполняться рукой его. На подвиг души своей он будет смотреть с довольством. Через познание его он праведник, раб мой, оправдает многих, и грехи их на себе понесет. Посему я дам ему часть между великими, и сильными будет делить добычу. За то, что предал душу свою на смерть, и к злодеям причтен был, тогда как он понес на себе грех многих, и за преступников сделался ходатаем». Слава Иисусу! Ці слова пророчі були сказані через пророка Ісаю за багато століть до народження і смерті
нашого Господа Ісуса Христа, і дуже конкретно, дуже чітко, дуже ясно Слово Боже нам показує і відкриває до деталей певні речі, які відбулися з нашим Господом Ісусом Христом, і які стали в Його житті в практиці, які стали і виконалися в житті Ісуса або на ньому до кожної коми і до кожної букви. Брати і сестри, я коли читаю це місце, роздумуючи над ним, і в мене спочатку виникає таке питання до Ісаїї, який говорить Духом Святим, і я знаю, що Ісаїя говорить істину Божу, і я вже знаю пізніше, що ця істина Божа збулася в житті Ісуса Христа, і каже Боже Слово про те, що відбувалося з Ісусом Христом, і читаючи, многие изумлялись на тебя, обезображен был лик твой. Все це збулося свого часу. Але отут такі слова в 53-му розділі. Не було в ньому вида, ні величия. І не було в ньому вида, который привлекал би нас к нему. І коли я відкриваю євангелистів Матфія, Марка, Луку, Івана, і читаю ці речі, які проїсходили стовпами народу, які шукали Ісуса Христа, залишали свої села, залишали свої міста, залишали свої роботи, залишали порою хворих людей дома, йшли за Ісусом Христом, бігли за Ісусом Христом, обходили Генісарецьке море, переправлялися, якщо це було можливо, на лодках, для того, щоб почути те, що говорив Ісус Христос. Як в другому місці сказано, для того, щоб врачуватися у Нього, для того, щоб їсти хліб і насититися. І для інших речей, з якими вони йшли, я читаю це місце і думаю, Господи, Ти говорив через пророка Ісаї, що в ньому не було того, що би привлікало до Ісуса Христа людей. І коли дивишся на те, що Він чинив, і якби заперечення, Господи, ну влікло, ну йшли люди. Про що же говорив пророк Ісаїя? Брати і сестри, переважно тут є молодь, хоч є старші в нашому служінні, але я хотів би сказати деякі серйозні речі, які тут сказані в цьому місці, які направлені не тільки до того часу, коли Ісус Христос ходив по землі, коли Він проповідував людям, коли Він ісцеляв хворих, коли демони виходили з одержимих людей, коли Він воскрешав мертвих, коли Він творив великі чуда і ознаки, про які говорили пророки Старого Заповіту, про що ще говорив свого часу Моїсей, про що пророчествував Давид, про що говорили всі пророки Старого Заповіту, указуючи на нашого Господа Ісуса Христа. І люди йшли. Люди йшли за Ісусом, і ми дивимося, що їх щось до Ісуса приваблювало. Їх щось до Ісуса тягнуло. І я коли дивлюся на ті толпи людей, це були спрагнені душі, які шукали слова, живого слова. Це були знеможені тіла, які були в хворобах і які не мали надії на ісцілення. Це були прокажені, яким закон виносив приговор для того, щоб вони знаходилися далеко від своїх рідних, далеко від своїх близьких, і щоб вони докінчували дні свого життя на самоті, в стражданнях, може, як Йов, там сиділи і скребли себе від цих от струпів, які були на їхньому тілі. І, можливо, не раз, можливо, вони чули, може, до того, ті слова, які говорили пророки, не раз, може, там в серці своєму десь піднімалися їхні очі, до Бога Ізраїлової говорили, повинен прийти Месія, повинен прийти Спаситель, повинен прийти той, який принесе нам вибавлення. Ті, які стінали під тим ігом, під тим римським ярмом тяжким, вони чекали. Казав Бог, прийде цар Ізраїлю, він визволить нас. Вони чекали визволення,
І коли Ісус Христос появився в межах оцієї землі і став ходити і благовістити, у багатьох людей, напевно, в серці була та надія. І я думаю, є написано, але дуже яскраво про цю надію свідчить слова оцих двох учнів Ісуса Христа, які виразили цю надію, яка була в тих серцях знеможених, спраглих, розбитих життях людей, які казали, коли вони йшли в це селище, і Христос Ісус зустрів їх, і вони кажуть, а хіба ти не знаєш, чому ми такі печальні? Ти задаєшся питанням сьогодні, чому ми печальні? Ми печальні, був чоловік, був пророк, був той, за яким ми йшли, був той, за яким йшли толпи народу, був той, на якого ми надіялись. І там такі слова в синодальному перекладі каже, а ми думали було, що он тот. Кого чекав Ізраїль? Кого була оця надія? Хто стремився і чекав, і думав, ось-ось. І коли вони слухали ці проповіді, коли він кормив голодних хлібом, умножаючи цей хліб, і вони, напевно, думали, оце цар. Оце той, який способний. Так, був перед цим Юда. Так, були перед цим ще інші вожді, про яких пізніше казали священники. Так, ми чекали, ми думали, але наші сподівання там були неоправдані. І вони з великим сподіванням дивилися на нього, з великим сподіванням йшли. Но ось 3 дні, як він у гробі, а ми думали було, що він той, якого ми чекали, якого обіцяли пророки. Браття і сестри, їхні надії були розбиті, в них було глибоке розчарування. І я читаю пророка Ісаїї і думаю, не було в ньому вида і величия, який привлікав би нас к нему. І мені нагадується інше слово, яке сказав свого часу Ісус Христос в Євангелії від Івана. Коли ми читаємо в 12 розділі Євангелія від Івана, такі слова, які відкривають суть того, що говорить нам пророк Ісаїя. 12 розділ, 32 віршем. «І когда я вознесен буду от земли всех, привлеку к себе». І я читаю це слово, я дивлюся на це, що писав Ісаїя, я читаю євангелистів і думаю, Господи, щось трудно зрозуміти, тяжко це супоставити ці місця. Коли ходив, творив чуда, виганяв демонів, уздоровляв, творив певні речі, воскрешав мертвих, тягнулися толпи. Коли настав цей момент, про який отут написано, навіть 12 учнів, навіть той Петро, який клявся і казав, Господи, навіть якщо всі, але я тебе не залишу. Я готовий за тебе життя положити. Я готовий за тебе вмерти, ось меч. І він це доказав. Коли брали Ісуса Христа, він вихопив цей меч. Він кинувся на них. Він відсік вухо рабові первосвященичському. Ісус Христос сказав, сховай. Ви знаєте, читаючи оці речі, дивишся і думаєш, Ісус, розпростерті руки на Голгофі, учні залишили. Написано тільки, жінки стояли, плакали. Мати стояла, плакала, і ще Йоанн стояв біля Христа Голгофи. Розбіглися. Збулося слово писання, про яке написано, поражу пастиря і розсіються вівці. Брати і сестри, але Ісус Христос сказав слова вірою. Ісус Христос сказав слова, ті, які Він знав, які Він бачив, про що каже пророк Ісаїя, що я читав в кінці
оцього розділу Ісаї, де написано, де він бачив. Де він бачив, каже, когда душа його принесе жертву млостивления, он узрит потомство долговечное. На подвиг души своей он будет смотреть с довольством. Братья, сестры, дорога молодь, коли я читаю ці слова, коли я глибоко вдумуюся в них, коли я дивлюся на своє життя, на наше служіння Богу, Господь якби задає мені питання. Чи з задоволенням дивиться на тебе церква, молодь, проповідник, служитель, немає різниці. Той, який був піднятий між небом і землею, який бачив нас як потомство довговічне, на подвиг душі своєї буде дивитися з задоволенням. Він побачить цей подвиг. Він дивиться. Я хочу вернутися до другого вірша. Не було в ньому вида і величия, який привлекав би нас к нему. Ви знаєте, сьогодні є дуже багато людей в цьому світі, які мають різні захоплення. Є дуже багато людей, які захоплюються спортом. Хтось захоплюється якимись такими видами, іншими. І є не просто люди, які захоплені, самі і займаються. Є люди, які цим не займаються, але вони захоплені захопленими людьми. Тими, хто захоплений спортом, скажімо, футбол. Є багато людей, їх називають фанатами. Чули таке слово? Фанати. Якогось клубу, якихось ігроків. Вони для них боги, кумири. Я коли були от нас у цій попередньому році ігри європейські, я коли по пресі, по новинах, люди якісь десь, хто знає, з якої частини Європи, там приїхати в Київ, приїхати в Харків, чи там ще де проходили ці матчі, ще щось проходило, вони платили тисячі доларів чи євро на білети, літаком там туди, назад, ще тут перелітали. Вони платили великі гроші для того, щоб попасти туди на ту арену, мати квиток. Десь квартируватися, якийсь знімати готель або орендувати якесь приміщення, щось їсти, хтось на цьому гарно заробляв. І вони були захоплені. Чому вони туди їхали, брати і сестри? Ну чому вони туди їхали? Чому вони жертвували собою? Так, в них оце, вони хотіли побачити ігру своїх кумірів, поболіти за них, щоб вони виграли. Не було в ньому віда і величия, який привлекав би нас к нему. Ви знаєте, є таке слово тяготіння, або таке слово приваблення, або таке слово захоплення. Молодь дорога, я хотів би сьогодні задати собі і вам таке просте питання. Чи захоплені ми Ісусом Христом? Я не хочу, щоб ви говорили мені вслух. Може би ми не хотіли, може ми соромимось цього, щоб хтось сказав «релігійний фанатик». Помішаний на Ісусі Христі. Я певно думаю, що небагато хотів би почути таку репліку в наш адрес. Чи хотіли би? От браття тут спереду кажуть, нормально. Алілуя. Молодь дорога, я хотів би, щоб ми всі задали питанням.
Чи захоплює мене Ісус Христос? Чи я хочу бути, ну просто скажу таким словом сучасним, фанатом Ісуса? Слово тут, привлекал би к нему. І якщо стоїть питання, якщо я цього хочу, то стоїть питання переді мною християнином, що мене в Ісусі Христі приваблює, тягне, захоплює? Скажіть мені, що вас тягне в Ісусі Христі? Ви всі разом кажете, я не можу почути. Кажуть, любов хтось тут каже. Добре, ще що? Правда, істина. І те, щоб він, як брат казав, щоб він тут ходив посеред нас, робив чудо, і ми б були б його фанатами і захоплювалися Ісусом Христом. Всі оці якості, всі ці чуда. Ми би ходили за ним, як оці жінки. Ми би, може, свої маєтки там покинули би, роботу покинули. Не знаю, ну, ходили б за Ісусом Христом. Братія, сестри, молодь дорога, ну, якщо там десь в глибині серця все-таки наша совість підказує нам і каже, друже дорогий, сестра чи брат, юноша, дівчина, а оте твоє захоплення, ну, і там совість підказує, наші захоплення. Я думаю, є дуже багато людей, які приваблюються багатьма речами. Особливо молоді люди, багато речей, які нас приваблюють. Я вчора спілкувався з молоддю, в Ірпіні ми мали спілкування дуже хороше. Я часто спілкуюся з молоддю, багато провожу бесід, тематичних викладів, з молоддю праці, спілкування особистого, загального. Ми говоримо відверто, ми говоримо щиро про деякі речі. І я бачу, що на сьогоднішній день, це не тільки стосується молоді, ну, особливо молодих людей, багато речей приваблює до себе. Ну, будьте щирі, скажіть мені так. Багато речей, крім Ісуса, приваблює нас до себе. Тягне, хочеться. Є речі із тих речей, які нас приваблюють, не гріховні. Вони природні, вони життєві. Ну, транспорт потрібний. Ну, і не якийсь, не будь там ЗАЗ чи ВАЗ. Утворити сім'ю потрібно. Ну, і не яку-небудь. Ну, а таку, щоб щасливо жити. Ну, так чи ні, молодь? Ну, що це, хіба гріх? Це не гріх, і це правильна біблійна річ. І хтось настільки тим захопився, забув Господу молитися про цю річ і став сам це робити. Ну, брат по-своєму, а сестра по-своєму, щоб привабити до себе когось, чиїсь очі. Ну, таке буває з молоддю чи ні? Я вас не докоряю за це. Це природня, нормальна річ. Ну, якщо ці природні, нормальні речі, яка згідно Божого Слова, вершителем моєї судьби не є Христос. Не є Христос. А вершителем моєї судьби являюся я. Я її взяв в свої руки. Та що там ті браття, що ті батьки кажуть? От не їм жити з нею. А мені? І там тато з мамою кажуть, от подивись, яка християнка. Мамо, тату, ну що, вона якась духовна. Я це чую. Від молодих людей. Ну, треба, щоб така, яка? Ну, щоб не встидно було вийти межі люди, кажуть. Я не засуджую вас, молодь. Я був у вашому віці. Ви ще в моєму не були? І в віці брата? Чи когось старших? Ще будете, якщо Бог продовжить життя? Житло потрібне. Ну, треба чи ні?
Десь жити треба. І багато інших речей. Це я назвав не гріховні речі. А вже навіть не хочу відкривати уста, і хай язик мій не произнесе імен тих богів, якими захоплюються гріховними речами молоді люди. Не хочу говорити. Ви знаєте самі, правда знаєте? Ви можете мені перерахувати кілька богів, ну хоча б на одній руці, якими захоплюються молоді люди, що являються гріховними речами, але вони все-таки захоплюються. Ну, перерахуйте самі. Бо часом кажуть, от і браття теж, от постійно нас, от облічають і то. Облічіть самі себе, ну. Будьте щирі. Перший, самий такий, розпоширений там що. Давайте, чим захоплюється молоді? Ну, хто-хто, то молоді кажуть, чи старші там? Та я знаю, що ви старші вже знаєте. Я хочу, щоб молодь сказала своїми устами. Молодь, скажіть мені, от чим захоплюється? Таким, що гріховне, але все-таки захоплюєтеся. Вас за це докоряють ваші батьки. Вони вже вам одне вухо і друге прожужжали, як то кажуть. Вже ви слухати. Мамо, тату, я вже слухати не хочу цього всього. Вже ті браття, ну, кажуть, достали. Служителя, проповідники, облічителі оці. Ну, рахуйте хоч щось. Молодники. Я загинаю пальці. Вас нема, напевно, тих речей, що вас захоплюють. Чи є? Щирі будьте. Ви не щирі зі мною. А ще не більше тут перед Богом. Мені то мені, я приїхав, я поїду. А ви залишитеся? Залишиться Бог. І моє питання до мене і до всіх вас. Коли я чимось, тим чи іншим захоплююся, чи дивиться на мене Ісус Христос з задоволенням в той час? Чи Ісус Христос глибоко-глибоко огорчен моїм захопленням? І каже, невже? Надарма жертва моя. Невже для тебе цінніше? Оце? Оця тарілка чечевичної оцеї похльобки, як Ісав. Ніж це перворідство, про яке казав брат, яке дається через народження від Божого Слова і від Божого Духа, щоб називатися і не тільки називатися, але й, що? Бути дитиною Божою. Невже тобі цінніша ця тарілка цього супу червоного? І каже Боже Слово, дивіться за собою, щоб хто не втратив з вас благодаті Божої. Знаєте, я часто чую з уст нас, проповідників, служителів, одне неправильне формування. Може, хтось заперечить мені, я не утверджую і сперечатися не буду, але мені кажеться, що воно неправильне. Кажуть, то наша молодь, то наші віруючі, тому не люблять там співати, молитися, робити те, інше, і третє, тому що вони захоплені отими, отими і отими речами. А я щось читаю Боже Слово, і мені оце місце і інші місця відкривають трошки іншу математику. І мені чомусь кажеться, тому ми, християни, тому я, тому ви, тому молодь захоплюється іншими речами, тому що вона не захоплена Ісусом Христом. Якби були захоплені Ісусом Христом, якби Христос був дорогоцінністю, яка тягне, вабить, захоплює, нічого б друге не тягнув. Я сьогодні казав, вчора казав, ми віднімаємо вас, життя, і батьки, служителі, і кажемо, не можна, не роби, не йди, не дивись, не читай, не слухай. А вони тримаються всіма силами. Ми стараємося видерти, ми стараємося огородити, ми стараємося те інше зробити, але це безрезультатно. І я сьогодні звертаюся до проповідників, до служителів, до батьків, до себе і кажу, Боже, влічи нас за собою. Є таке вираження у Писанні,
каже Єремія, сьогодні за Єремією теж згадувалося, Єремія каже, оцей молодий юнак, про якого брат говорив, який йшов, який страждав, якого в яму садили, в колоду садили. Молодь, ви знаєте, що таке колода? Хто з вас знає, що таке колода? Підніміть руку. Оце такі одиниці. Скажу трошки, ну може я не точно, але я в деяких справочниках такі речі знайшов. Робилася така, ну скажімо, такий щит робився з досок окремих. Щит. Перша доска лягала, в ній були виїмки для ніг. Накривалася другою доскою, ноги просовувалися туди, накривалася оце, от, скажімо, оце доска, туди просовуються ноги. Слідуюча доска мала чуть-чуть виїмку на ноги, накривалася отак зверху. Потім ще одна доска ставилася, просовувалися руки туди. Накривалося. Потім ще була доска, і в ній ще такий виямок однієї і другої. Просовувалася голова туди і накривалася. Туловище було по одну сторону. Людина була тако скручена в дугу. Часом кажуть, колода, це ну, кайдани на ногах якісь колоди. Оце ноги туди, руки туди. Сядьте вдома, прийдіть сьогодні після зібрання, протягніть отако ноги, потім протягніть руки і голову без досок, і отако в дугу посидьте з 5 хвилин. Без досок. Я не знаю, скільки він там сидів. Він в ямі сидів, в тому, ті багнюці, з голоду і з холоду, і мокро, і багато чого інше. Оцей молодий чоловік, і він каже, я вже не хотів говорити. Я вже сказав, не буду говорити. Що їм говорити, все одно не слухають, як брат казав. Но він сказав такі слова, ти влік мене, Боже. І я увлечен. Ти сильніє мене і превозмог. Друге місце Осії написано узами чоловічими, узами любви. Я влік їх. В книзі «Пісні пісней» в першому розділі каже «Влікі мене, і ми побіжимо за тобою, достойно люблять тебе». Молодь дорога, в мене є одне бажання разом із вами помолитися. На зібрання прийшло до закінчення. Можна було б багато ще говорити, але час вийшов. Я хотів би, щоб ми зараз щиро сказали щось в молитві Богові. Я хотів би, щоб ми сказали Богові серйозно, сердечно, свідоме рішення. Господи, увлічи мене Ісусом Христом. Увлічи мене Його любов'ю. Увлічи мене любов'ю до Нього, до Його царства, до Його слова, до Його благодаті, до Його духа. Увлічи мене. Якщо це не увлече, друзі, далі сказано наслідки. Слухайте коротко. Он був призрен і умальон. Якщо вас не влече Ісус Христос, слідуючи, що буде, ви почнете Його умаляти жертву, і вона буде у вас в призрінні. Слідуючи, що буде, ми отвращали от Нього ліцо своє. Якщо не будеш увлечений Ісусом, почнеться те, що Бог казав через пророків в Старому Заповіті, вони до мене не лицем повернулися, а спиною. Стали до Господа, до Ісуса Христа спиною. Господі, чого? Та це ж твій народ, та це християни. Вони не увлечені Ісусом. Вони почнуть повертатися спиною. Це обов'язковий наслідок. На цьому не кінець. І ми ні во що ставили Його. І ще не кінець. Нижче сказано, ми думали, що Он поражає, наказує і чужон. Тобто навіть же мислі, тобто про Ісуса Христа, про Його жертву, оте, що написано, за то, що вони не полюбили любви істини для свого спасіння, що написано буде? Наслідок який? Будуть вірити лжи. Боже, чому? Боже, чому в заблуждення попадають християни? Чому влікаються ложними вченнями? Чому влікаються ложними проявленнями? Йдуть за неправдивим? Та то кажуть, младенець. Та ні. Бог сильний того младенця сохранити.
а тому, що не полюбили істину для свого спасіння. Тому що не увліклися Христом. І тут Боже Слово каже, як і каже Римлянам перший розділ, такі слова. Замінили істину Божу ложю. А чого? А тому що не забутили сміть Бога в разумі. А тому що не полюбили тієї істини для свого спасіння. Не полюбили Його Слова. І я вже не маю часу говорити за ці всі увлечення, і там пішло. Похоті, увлечення користю, і там цілий список. От у мене виписано більше 10 місць. Візьміть Біблію, і ви прочитаєте. І потім підуть всі увлечення. І це не наслідок того, що ви хочете тим займатися. Ви, може, казали в своєму житті, я того ніколи не зроблю. Я таким шляхом ніколи не піду. Підеш. Бо є причини і є наслідки. Якщо є причина свято жити, і якщо ти прибудеш в цій причині, наслідок буде святість. Як брат говорив, будеш сповнений Духа Святого, наслідок буде святість. Якщо не будеш шукати сповнення Святого Духа, не будеш шукати увлечення Ісусом Христом, наслідок, я прочитав, презираєм, і пішло. Хай збереже мене і вас Господь. Я хочу помолитися разом із вами. Господи, увлічи мене. Увлічи мене. Но чомусь побуджує Бог сказати, може є на цьому місці душі, які сьогодні облічаєм і своєю совістю, і вони в серці своєму чітко розуміють, я не увлікався Ісусом Христом, мене тягне друге. Сьогодні в тебе є час вийти усюди наперед. Щоб тебе воно не затягнуло, казав псалмопівець, глибина, ота стрімина, каже, мене увлікає. І взиває до Бога, Господи, хай не увлече мене те течення вод, хай не увлече мене це болото. Є сьогодні час признати і сказати, Господи, увлікався, Боже влікло, і тепер зрозумів причину, чого влікло оце. Влікло того, що не влік Ісус Христос. Що не захоплювався Христом, не дивився на Нього. Він не був моїм куміром. Він не був оцим для мене образцом. Він не стояв переді мною отим, за яким би я слідував би свідомо і підсвідомо. Я закликаю всіх нас до молитви. Будемо молитися Господу. Амінь.